Акцію «Здай кров, рятуй життя» студенти Тернопільського національного педагогічного університету проводять вдруге. У березні цього року в акції взяли участь близько 30 добровольців і назбирали більше 25 літрів крові. Організатори переконані, цього разу до здачі крові долучиться більше людей. Наразі вже зголосилося більше 30. Просимо тернополян всіх долучатися до цієї акції, також не тільки студентів, просимо всіх, хто відчуває себе здоровим, хто є в нормальній фізичній формі. Це можна зробити на сайті нашого університету, там вся інформація є подана. Це все буде відбуватися 28 листопада в 44-45 аудиторії нашого педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. З 9 до 11, при потребі навіть далі до 12 години. Донором не можна стати, коли у людини венеричні хвороби, алергія. Якщо за 10 днів до здачі крові вам видаляли зуби або ж робили щеплення впродовж попереднього року, здавати кров у цих випадках не можна. Аби стати донором, потрібно бути у хорошій формі, потрібно бути здоровим. Перед здачею крові не потрібно навантажувати себе, не курити близько 2 годин перед здачею і після здачі крові. Також день перед тим потрібно харчуватися виключно здоровою їжею, обмежувати жирною. Докладніше про акцію «Здай кров, рятуй життя» можна дізнатися на сайті www.studrada.tnpu.ua. Там також є анкета, яку можна заповнити для участі в акції.